Пасха – це свято радості і для дітей, і для дорослих. Усі віряни вже поринули у святкові приготування. Як готуються херсонці до Великодня та що планують покласти у пасхальний кошик, запитаємо у них. Скажіть, будь ласка, а що кладете зазвичай у пасхальний кошик? Пасхи, яйця. Ну, а вже так підраховували у середньому, скільки коштуватиме Великдень 2017? Ні, ще ні. Ну, в тиші плануєте влізти? Ну, ви знаєте, куліч, мабуть, буду піч. В цьому році так. На Пасху вже здоров'я нет. Это надо тісто заранее замісити. Тяжело вже. До речі, можете поділитися секретом вдалої Пасхи? Ой, ну это долго рассказывать. То у меня там записан рецепт. Это заранее надо дрожжи распустить, потом немножко тесто замесить. Когда-то мы с мамой делали. Хорошие очень пасхи. Ну, сейчас это отошло в прошлое, проще купить. Что покладете вот у пасхальный кошек? Ну, как обычно. Яички, пасочки. Яички, пасочки, да. Ну, підете до церкви цієї ночі? Ходимо, да. Кожен год ходимо. В этом году не исключение. Ну, а підрахували, скільки витратите на великодній кошик уже грошей? Та, в принципі. Да, підрахували. Скільки? Много. Ну, до церкви йтимете? Да, конечно. Ну, а вже підраховували, скільки витрачите на великодні свята? Ні. Боїтеся? Ні, ну, почему? Ну, просто как, ну, мы не особо там, как бы, и будем праздновать, ну, пару пасх, может быть, и яйца, и все, в принципе. Ну, опять же, может быть, когорчик какой-то там, вот. Ну, в основном, как такой скромный семейный праздник. Традиционно. Пасха, яйце, молочні продукти, хліб, сіль. Обов'язково підете до церкви? До цієї сім'ї, цієї родини. Ну, чомусь цікаво на нашій творчій групі, як саме молодь буде відзначати Пасху. Давайте запитаємо у цього молодика. Можна біля вас присісти? Так, да, звісно. Дякую. Ну, а взагалі святкуватимете цей день? Ну, может, с ребятами поедем на природу, выйдем где-то на шашлык, как оно полагается всегда у нас. Пасхи, а так нет. Это родители празднуют больше сейчас у нас. Ну, полагается ходить в церковь в этот день. В церковь вряд ли пойду. Ну, я же говорю, опять же, родители ходят, все ходят. Я как-то... Ну, а пасхи любите есть? Да, вот это вот мы любим. Родители пошли, покрестили, знакомые покрестили, надарили, а мы уже кушаем спокойно. Ну, давайте принаймні таку традицію започаткуємо і разом привітаємо всіх херсонців із Великоднем. Добра, здоров'я, в общем-то, всего самого хорошего, чтобы из года в год становилось хоть как-то лучше, а не хуже у нас все.